Ми вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головне. У Тернополі планують затвердити бюджет на 2018 рік в сумі 1 мільярд 677 мільйонів гривень. Потяг єднання «Труханівська Січ» прибув до Тернополя. Ним приїхали молоді люди з різних областей, які подорожують Україною. Військовий оркестр Тернопільської 44-ї окремої артилерійської бригади зайняв 2-е місце на всеукраїнському конкурсі військово-патріотичної пісні «Герої не гинуть, герої живуть у піснях». У Тернополі планують затвердити бюджет на 2018 рік в сумі 1 мільярд 677 мільйонів гривень. В тому числі загальний фонд становитиме 1 мільярд 202 мільйони гривень та 66,4 мільйона – це спеціальний фонд, що на 15% більше, ніж у 2017 році. Громадські активісти проаналізували проект рішення про затвердження міського бюджету і оприлюднили результати дослідження. 15 грудня проект рішення про міський бюджет на 2018 рік буде винесений на розгляд сесії міської ради. Найбільше коштів виділять на оплату праці – більше 766 мільйонів гривень, освіту – понад 731 мільйон, а також житлово-комунальне господарство – більш як 304 мільйони гривень. Якщо брати в розрізі основних джерел надходжень до бюджету міста Тернополя, то, звичайно, перше місце займає податок з доходів фізичних осіб. Його заплановано отримати в розмірі 700 мільйонів 400 тисяч гривень. Наступне – це акцизний податок в розмірі 140,3 мільйона гривень. Охорона здоров'я. Загальний обсяг витрат на утримання 178,5 мільйона гривень. На установу культури передбачено 71,1 мільйона гривень. Галузь молоді і спорту – це загальна сума видатків в розмірі 45,1 мільйона гривень. Громадські активісти провели експрес-аналіз проекту бюджету Тернополя на 2018 рік. За їхніми висновками, процес формування проекту бюджету не був демократичним. Зокрема, активісти кажуть, що міська рада не дотрималася вимоги статуту територіальної громади Тернополя щодо порядку оприлюднення проекту бюджету, а також не провела бюджетних слухань. Статутом громади передбачене проведення бюджетних слухань у визначеній процедурі, яка передбачає презентацію проекту бюджету, також завчасне оголошення про проведення цих бюджетних слухань. І третя позиція, яка передбачена статутом громади, це розгляд всіх думок і зауважень, які лунали на бюджетних слуханнях органами влади і надання обґрунтованих відповідей стосовно тих думок, запитань, пропозицій, зауважень на цих бюджетних слуханнях. То ми також звертали увагу, що в тому форматі, як це передбачено статутом громади, на жаль, ці бюджетні слухання проведені не були, не дивлячись на те, що експертно-аналітична група «Акцент» готувала відкрите звернення до міського голови, до депутатів Тернопільської міської ради. Натомість у міській раді кажуть, 3 листопада за участю представників громадськості слухання проводили, а 24 листопада проект рішення про затвердження бюджету та додатки до нього оприлюднили на офіційному веб-сайті міської ради. Ще одним зауваженням громадських активістів до бюджетної комісії було те, що до проекту бюджету не додали пояснювальної записки, у якій мали детально описати розподіл коштів. Бюджетна записка – це є дуже широкий документ, і він має включати в себе все. Як за доходи, які ми плануємо одержати, так і видатковою повністю частиною. Крім того, туди мають включатися і трансферти з державного бюджету. Хочу сказати, що ця бюджетна записка, вона в нас була, але вона не була до кінця завершеною, тому що лише вчора ми одержали останні цифри. В зв'язку з тим, ту записку в повному і в широкому такому значенні форматі ми не могли розмістити на сайті міської ради. В 5-денний термін після затвердження міського бюджету на 2018 рік відповідне рішення оприлюднять на офіційному сайті міської ради. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Батьки, діти яких не мають реєстрації в обласному центрі, не сплачуватимуть за їхнє навчання у тернопільських дошкільних закладах. Про це повідомили у міській раді. Загалом таких хлопчиків і дівчаток більш ніж 1500. З них 674 – це пільговики, тому їх батьки теж самотужки не оплачуватимуть навчання у міських дитсадках. 130 дітей уже зареєстрували у Тернополі.
Також вже є домовленість між Тернопільською міською радою та Великогаївською і Байковецькою об'єднаними громадами про міжбюджетні трансферти, які дадуть змогу малятам із цих громад безкоштовно відвідувати міські садки. Батькам, діти яких не проживають у Великогаївській і Байковецькій громадах, не мають реєстрації у Тернополі або не є пільговиками, пропонують перевести дошкільнят у дитсадки за місцем проживання. А якщо ці батьки все ж хочуть, аби їх діти без реєстрації в обласному центрі відвідували тернопільські дошкільні заклади, кошти на їх навчання виділятимуть із районної ради. З початку року до бюджету області платники податків сплатили понад 2 мільярди гривень. Відтак, виконання бюджетного призначення становить 119%. Зокрема, за підсумками листопада цього року на соціальні гарантії направили понад 200 мільйонів гривень, що порівняно з відповідним періодом минулого року на 78 мільйонів гривень більше. В Головному управлінні Державної фіскальної служби в області зазначають, що вживають заходів щодо детінізації доходів і відносин у сфері зайнятості населення. Потяг єднання «Труханівська Січ» прибув до Тернополя. Ним приїхали молоді люди з усіх областей, які подорожують Україною. Вони в дорозі вже сьомий день. Акцію ініціювали волонтери та громадські діячі для підтримки національної єдності. Наразі до акції приєдналися 150 юнаків і дівчат. Однак на кожній станції кількість учасників зростає. 14-річна Каріна Хорошайлова приїхала зі Слов'янська. У Тернополі дівчина вперше, каже, приємно вражена теплою зустрічю на галицькій землі. Каріна переконана, що саме молодь має змінити ситуацію в країні на краще, тому й приєдналася до Труханівської Січі. Мені дуже подобається, нас тепло зустріли. Ну, гарне враження поки що. Ми вирішили переїхати, бо Труханівська Січ – це потяг єднання. Ми хочемо, щоб країну змінила наша молодь. Всім доброго ранку. Щоб Україні процвітало, ну, щоб вона розвивалася як найкраще. Вперше у Тернополі і 13-річний Кирило М'юхін з Конотопа розповідає, мріє побувати в усіх містах України. Хочу багато дізнатися про це місто. Дуже цікаве місто. Ще не знаю, ніколи не був. У Тернополі пасажири потягу перебуватимуть лише один день. Для них підготували екскурсії містом, візит до військової частини, а також у музей політв'язнів. Гості приїхали не з порожніми руками. Привезли подарунки на Миколая для малозабезпечених дітей. Якщо ми минулі роки їхали з заходу, везли подарунки на схід, то цього року вже є зворотній зв'язок. Будемо казати, минулого року ми привезли подарунки, нам передали їх сюди. Просто передали, ми їх привезли, потім повернули. Ми подарунки звітам, да, типу, від нашого стола вашому столу було. А цього року зі святами приїхали вітати вже зі сходу. Вперед приїхали вітати вже на захід, привезли свої подарунки, привезли подяку свою за ті роки, скільки їм там допомагали. До Тернополя потяг прибув із Чернівців. Наступна зупинка – Хмельницький. Загалом його пасажири планують побувати в усіх містах України. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. На Тернопільщині у листопаді зафіксували майже 30 випадків браконьєрства. Тернопільський рибоохоронний патруль провів 53 рибоохоронних рейди, під час яких виявив 27 порушень. Найбільшу кількість зафіксували у Борщівському, Заліщицькому та Лановецькому районах. Склали 10 актів виявлення і вилучення безгосподарського майна. Рибоохоронний патруль вилучив 24 сітки для риболовлі. Також 10 справ передали до судів. Загальна сума завданих збитків становить 2720 гривень. І маємо позитивну новину. Тернопільський військовий оркестр, музичний колектив 44-ї окремої артилерійської бригади оперативного командування «Захід» зайняв друге місце на всеукраїнському конкурсі військово-патріотичної пісні «Герої не гинуть, герої живуть у піснях». «Захід» спрямований на популяризацію пісенних творів сучасних українських авторів про щоденні подвиги військовослужбовців. Участь у ньому взяли всі оркестри Збройних сил України. Конкурс був організований командуванням Сухопутних військ Збройних сил України, присвячений увіковіченню слави тих загиблих хлопців, які полягли на сході України.
І Тернопільський військовий оркестр взяв активну участь в даному конкурсі і зайняв друге місце. Я думаю, що на всеукраїнському рівні друге місце – це також непоганий результат. Ви знаєте, відчуття – це те, що дійсно ми можемо для тих хлопців, які загинули, щось зробити і якось увіковічнити їхню славу, увіковічнити їхні подвиги, і саме в пісні. Тому що пісне, слово, воно залишається навіки, і воно буде з роками, ми будемо про них завжди пам'ятати, будемо про них співати. Ми їх ніколи не повернемо вже назад, але запам'ятати ми їх можемо. Перший в Україні музей журналістики створили на Тернопільщині. Відкрили його у селі Баворів, що знаходиться за 20 кілометрів від обласного центру. Над створенням музею працювали рік. Експонати бачила Марта Журавель. Колишня колгоспна контора тепер – унікальний музей. Тут зібрані старі друкарські машини, диктофони, фотоапарати, перші випуски місцевих газет та інформація про відомих журналістів краю. Ініціював створення музею уродженець Баворова Богдан Свіргун. Журналістикою цікавиться ще зі шкільних років. Зараз у своїх 77 працює редактором газети «Кременецький вісник». Загалом в мас-медіа чоловік ще з 1961 року. Майже увесь музей облаштував за власні кошти. Більшість експонатів збирав близько року, деякі – усе життя. Експонати всі збирав сам, випрошував, дзвонив по декілька раз, просив. Деякі, значить, казали, що ти там починаєш, то так я то не признаю, то нічого з того не буде. Ми будемо його розширяти, але унікальний тим, що в Україні немає музею журналістики. Це перший. Це, кажуть, як зернина, зернятко, і буде розвиватися, і буде, кажуть, накопичуватись матеріалів багато. Думаю, журналісти зацікавлені, щоб їх особисті речі, їхні літературні доробки, щоб тут зберігалися. Степан Слюзар – також уродженець села Баворів. Він був редактором 4 тернопільських обласних газет. До музею приніс друкарську машинку, фотоапарат, з яким починав журналістську роботу, диктофон, посвідчення і фотографії. Чоловік вважає, що, можливо, відкриття цього музею стане поштовхом для створення значно масштабнішого. У Сполучених Штатах перший музей журналістики, по суті, в світі, можливо, виник десь там на околиці, в іншому штаті. А через кілька років побудували у столиці Америки, в Вашингтоні, величезне приміщення, величезний будинок, який коштував 450 мільйонів доларів. І то вже світовий музей. У музеї є газети сторічної давності, технічні прилади, особисті речі журналістів краю. Особливо місцеві жителі пишаються уродженцем свого села В'ячеславом Будзиновським, визначним політиком початку ХХ століття, журналістом та редактором. Відкриття музею стало приємною несподіванкою для Христини. Вона також родом із Баворова. Зараз дівчина навчається на першому курсі факультету філології та журналістики і хоче працювати у ЗМІ. Можливо, колись і її речі будуть у цьому музеї, висловлює сподівання Христина. Тут багато є різних стендів, які саме про, наприклад, про В'ячеслава Будзиновського, про перші газети в Тернополі. Тут такі цікаві статті, чого навіть я й не знала. Ідею створення першого в Україні музею журналістики підтримала й місцева влада. Історія нашого села зобов'язує нас прямо от робити такі музеї. Тобто ця древня історія нашого містечка, яке ми зараз називаємо село Баворів, надає нам, напевно, такої сили, щоб от, творити от такі добрі справи. Ініціатор створення музею Богдан Свіргун планує його розширити і поповнити новими експонатами. Марта Журавель, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. У Тернополі запрацювала фабрика Святого Миколая. Щодня помічники-чудотворця збирають подарунки для сиріт, дітей-переселенців та з малозабезпечених сімей, щоб вони теж відчули атмосферу свята. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Студентка Галина Зрайло прийшла допомогти волонтерам та принесла дітям солодощі. Каже, що вирішила долучитись до акції «Миколай про тебе не забуде», адже кожна дитина має відчути диво свята Миколая. Хочу хоч якимось чином допомогти дітям, які потребують цього. Знаємо, Миколайко завжди за всіх дбає і хоче всім допомогти, тому я якось через це бажаю, щоб діти не залишилися без
подарунків, тим більше свята – це такий час, в яких всі хочуть отримувати подарунки. Змогла купити декілька пар печенюшок там різних солодощів. Акцію «Миколай про тебе не забуде» у Тернополі проводять 13 років поспіль. Цьогоріч близько 2000 дітей отримають гостинці від помічників «Святого Миколая». Волонтерка Ірина вже 10 років долучається до цієї акції. 18 числа допомагаємо Святому Миколаю прийти до усіх дітей міста. Зараз нам так більш акцент, ми потребуємо більше канцелярського приладдя та засобів особистої гігієни. Це ті речі, яких нам трошки не вистачає станом на зараз. З 17:00 до нас на фабрику приходять волонтери, допомагають нам пакувати ці подаруночки. Під час акції помічниками «Святого Миколая» стають близько 400 волонтерів. Це студенти, школярі та найбайдужі тернополяни, які кожного вечора приходять на фабрику, щоб принести гостинці чи допомогти посортувати речі. Зібрані іграшки, засоби гігієни, канцелярське приладдя, смаколики 18 грудня розвезуть у домівки дітей. Тернополяни приносять різні речі. Це олівці, ручки, фломастери, будь-які звичайні канцелярські приладдя. Тут все є. І емоції, коли дитина, ти стукаєш в двері, вона так питається, хто там. І ти кажеш, Миколай. Це дійсно заради чого ми проводимо цю акцію. Оце саме є радість від таких дітей. Фабрика «Святого Миколая» діє при храмі Святого Йосифата. Священик церкви отець Андрій каже, що ця акція допомагає не лише потребуючим дітям відчути ласку і доброту Святого Миколая, а й волонтерам і благодійникам пізнати радість від безкорисливої допомоги. Звичайно, що фабрика вона є для того, щоб допомогти тим потребуючим, особливо тим діточкам, які не мають такої можливості, не мають такої змоги отримати ті подарунки. Вони відчують ту радість, ту тепло, яке несуть волонтери в кожен той дитячий дім. Волонтери просять усіх тернополян долучитися до акції і допомогти Святому Миколаю зібрати подарунки, щоб не оминути жодної потребуючої дитини. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!